Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забазнова, а на початку коротко про головне. Працівники ПАТ «Миколаївгаз» сьогодні взяли участь у акції протесту біля будівлі Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Чого вимагали? Далі у випуску. У Центрі надання адміністративних послуг сьогодні розпочався прийом документів для виготовлення біометричного паспорту громадянина України для виїзду за кордон. Про ці та інші події більш докладно. Сьогодні о 10 ранку газовики зі всієї України прийшли до будівлі Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг у Києві з акцією протесту. Долучились і працівники Миколаївської філії. Далі коментар прес-секретаря ПАТ «Миколаївгаз». Основною вимогою газовиків було перерозподіл складових ціни газу, тобто це підвищення тарифу на розподіл газу. Тут важливо розуміти, що газовики просили не підвищити ціну газу, а саме перерозподілити у структурі ціни газу тариф розподілу, тобто це саме та складова, яка впливає на фінансування життєдіяльності і взагалі життя облгазів. Від цього залежить в першу чергу безпечне функціонування газорозподільних систем, адже від з цього тарифу гроші йдуть на інвестиційні програми, на ремонт газопроводів, на модернізацію, на зарплату працівників. І ось основною вимогою було переглянути цей тариф розподілу, адже зарплата газівників надзвичайно маленька. За 2 години о 12:00 до мітингуючих вийшла голова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Оксана Кривенко, яка розповіла, що методику перерахунку затвердили ще 14 червня, але за законом вона може вступити у силу тільки після публікації в «Урядовому кур'єрі». У свою чергу працівники облгазів повідомили, що наступна акція протесту відбудеться вже біля Кабінету міністрів. І до інших подій. Сьогодні об 11:00 у Центрі надання адміністративних послуг розпочався прийом документів для виготовлення паспорту громадянина України для виїзду за кордон біометричного паспорта. За тестовою програмою сьогодні вже отримав біометрику Віталій Єрентюк. Замовляв терміновий паспорт. Розповідає, як це було. Я прийшов, предоставив документ, мені дали квитанцію. Я прийшов, надав документи, мені дали квитанцію. Я цю квитанцію оплатив, після чого прийшов сюди. Надав паспорт, ідентифікаційний код і всю процедуру пройшов. Сканер знімав відбитки пальців, заповнювали всі мої дані. Я після чого все це перевіряв. Підтверджував, після чого ставив підпис. Підпис ставиться у вікні спеціальним олівцем. Усе. Працівники відділу по роботі з єдиним демографічним державним реєстром розповіли, які документи потрібно мати з собою, щоб замовити біометричний паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Ви наразі приходите до нас з паспортом громадянина України, якщо є паспорт для виїзду за кордон і квитанція, а також ідентифікаційний код. Процес замовлення біометричного паспорта триває 20 хвилин. Ми за цей час вносимо ваші персональні дані, а також відцифровуємо ваші відбитки пальців, фотографуємо і скануємо ваш підпис. А також вносимо до бази копії ваших документів. Твій перший біометричний паспорт прийшла оформлювати Ульяна Ткаченко. Багато, цю сторону, ще і ще. 20 років. Ви можете переглядати на сайті міграційної служби, яке у нас є. Дівчина говорить, процедура замовлення паспорта була нескладною. Зареєструвалась у адміністратора, отримали талончик і оплатили квитанцію, подали документи. Все. Оформити біометричний паспорт у Миколаївському центрі надання адміністративних послуг можуть і іногородні жителі України, говорить директор департаменту Дмитро Лазарєв. Сьогодні ми відкрили одну таку точку входу цих документів. Найближчим часом планується ще відкрити такі самі
пункти районні центри в Інгульській адміністрації і в Корабельній адміністрації. Терміновий паспорт коштує 810 гривень 32 копійки. Термін виготовлення – 7 робочих днів. Регламентований – 557 гривень 32 копійки. Термін виготовлення – 20 робочих днів. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві розпочався відкритий міський фестиваль сучасного композиторського мистецтва академічного спрямування «Вечір прем'єр». У його рамках першим стартував концерт малих форм інструментальної та вокально-хорової музики. До заходу долучилось 12 композиторів з Миколаївщини, Києва та Білорусі. Наймолодший з них – 18-річний Ілля Гуменюк. Музику він почав писати ще в школі. Намагаюсь вести так діалог, щоб вони зрозуміли мою трактовку, мою авторську трактовку цього твору, що я мав на увазі, коли писав ту тесітуру чи той нюанс. І намагаюсь зробити так, щоб хор виконав мої твори саме так, як я бачу. Звісно, є якісь диригентські версії, коли вони кажуть, ні, а мені тут, здається, треба ось так от, а не так, як написано. Звісно, приходиться йти на якісь компроміси. Фестиваль «Вечір прем'єр» – спільний проєкт членів композиторського клубу «Ad Libitum» та співробітників міського палацу культури та урочистих подій. Такий захід у Миколаєві відбувається вперше. Цей фестиваль – це, я вважаю, така велика підтримка нашим аматорам, оскільки про когось ми вже знаємо, а когось ми побачимо і почуємо вперше. І, можливо, це буде для них новим поштовхом і мотивацію для того, щоб творити і робити цей світ краще. За основу для музичних творів композитори брали класичні вірші. Я дуже люблю от такі урочисті заходи, я дуже люблю класичну музику, і це така віддушина. Я б кожного тижня ходила. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії вихованці театральної студії «Пані Куліса» продемонстрували курсову роботу «Казку «Жив був пес». У виставі задіяні актори випускного курсу театру студії «Пані Куліса», який працює при театрі 24 роки. Щоб діти відчували відповідальність, щоб було так якось краще, театр не може жити без глядачів. Я, як художній керівник театру, пішов на те, щоб дві вистави вони зіграли, відчули відповідальність, відчули реакцію глядачів. Це у нас переддипломна робота така на основі казки, народної казки про пса Сірка. Вона музична, там багато танців, багато пісень, яскрава казка. Ну, оцінювати, я думаю, має глядач все ж таки. Ну, мені подобається робота моїх вихованців. Подивитись виставу запросили учнів молодших класів миколаївських шкіл. Ми сьогодні прийшли сюди дивитися казку про пса Сірка. Мені ця казка дуже сподобалась. Я вважаю, моїм товаришам вона також сподобалась. Вона була цікава, вона була про дружбу, описувалась про те, як Сірко допоміг волку, а волк Сірку.
Актор театру Данило Санітар також закінчив театральну студію «Пані Куліса» та сьогодні допомагає юним колегам у виставі. З проханням керівника студії я з радістю виступив разом з учасниками студії, так як у всіх театрах не вистачає хлопців. Але це дуже було захоплююча подорож по цьому світі Мельпомени. Дуже було цікаво попрацювати з молодими, з молодшими за мене акторами, зі студентами, з учнями загальноосвітніх шкіл. Це трохи довше, але не гірше. Не гірше, і я не відчуваю різниці. Вихованка театральної студії Лідія Казакова – студентка музичного училища. Дівчина планує пов'язати життя саме із театром. Сьогодні зіграла у касті головну жіночу роль. Кіно – це як канат натягнутий на підлозі, а театр – це канат натягнутий у повітрі. Якщо ти зробиш зайвий крок, ти впадеш, у тебе немає права на помилку. Актори розповідають, вжитися в ролі цієї вистави було неважко, адже казку про сірка знають з дитинства. Я дивився мультик «Жив був пес» з юних літ, і моя мрія – це було зіграти роль вовка, і я дуже радий, що в мене це вийшло. Я грав пса, і він повинен був навчити того, що, по-перше, ніколи не можна здаватися, завжди можна з любою ситуацією знайти вихід, і те, що ніколи не можна забувати тієї користі, яку роблять тобі інші люди. Вважаю, що вдалося. Дітям, здається, було дуже цікаво, а з дітьми працювати дуже складно. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській виставковій залі спілки художників відкрилась виставка живописця Олексія Маркітана «Елізіум». Експозиція складається із 41 картини. У першій залі представлені роботи, написані за останні 5 років життя покійного Олексія Маркітана. У другій – добірка найкращих його полотен, на думку дружини художника Олени Маркітан. Той, хто розуміє, той любить його. Час зрозуміти тяжко. Мистецтвознавець, київський мистецтвознавець, викладач Академії Київської, пише статтю про нього і сказала такі слова, там, що пояснити неможливо і назви не допомагають. Тобто це робота. Дивитись на його живопис – це робота. Твори Олексія Маркітана написані олією у авангардній стилістиці. Виставку названо на честь картини «Елізіум» 2012 року. Мені, як художнику, як професіоналу, його майстерність, творчість дуже подобається. І дуже прикро, що такий художник цікавий, неординарний. Нас трошки більше рік, як він помер, йому би ще творити і творити. Він був в розквіті своїх сил і творчих, і життєвих. Право відкрити виставку надали сину Олексія Маркітана Віталію. Я не даремно сьогодні вдягнув вишиванку. Це одна така важлива, мені здається, річ, яку мені дав батько. Це патріотичне виховання. Це трошки пафосно звучить, але так воно і є. Він завжди виховував нас українцями, своїх дітей. Він був філософом. І він бачив в простих речах дуже, дуже щось складне, що інші люди не бачать. Виставка картин Олексія Маркітана «Елізіум» триватиме до 14 жовтня. Організатори кажуть, що термін показу можуть подовжити. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.